Екологічно свідоме споживання. Як у міру можливостей перенести турботу про навколишнє середовище в своє повсякденне життя? Як обмежити використання одноразових поліетиленових пакетів? Так. Так, як взагалі у своєму побуті раціонально це все використовувати? Зараз ми поспілкуємося із експерткою, із людиною, яка, напевне, знає і дасть поради. Еколог Надія Стецько до нас сьогодні завітала у студію «Файного ранку». У неї ж вивідуємо абсолютно все, дійсно, як стати екологічно свідомими вже тут, зараз, вже починаючи з сьогоднішнього дня. Доброго ранку, пані Надія. Раді вас бачити. Ми, насправді, темою екології на «Файному ранку» переймаємося чи не постійно, тому що це завжди актуально, але вирішили з вами ми поговорити саме сьогодні з такої мотивації, що побачили, що ООН оголосила надзвичайне кліматичний стан, так, надзвичайну кліматичну ситуацію. І подумали, що кожен із українців, кожен із тернополян, мабуть, міг би щось змінити невеличкими маленькими кроками. Хочемо дізнатися, що ми можемо змінити саме в нашому побуті для того, аби наша планета залишалася здоровою, принаймні в такому стані, в якому вона є зараз. Звичайно, що людство на сьогоднішній день дуже швидкими темпами накопичує величезну кількість відходів. Mm-hmm. Різного типу, різного виду, різної якості. І ви знаєте, на сьогоднішній день залишається тільки добра воля, дійсно, десь раціонально ці відходи утилізовувати, повторно використовувати, або дійсно контролювати, що ми на сьогоднішній день використовуємо, як ми виробляємо. І є один єдиний принцип. Якщо є технологія для того, щоб зробити цей поліетилен, зробити цей новітній матеріал з пластику або якийсь інший матеріал, звичайно, що є технологія для того, щоб його переробити, утилізувати. І тут залишається величезна добра воля дійсно людей, якщо ми говоримо на глобальному рівні, звичайно, то, напевно, ті 7,5 мільярдів, які є на сьогоднішній день, задуматись, як, куди розміщати ці відходи, які ми маємо, а органи управління, наші можновласті, повинні задуматись, як їх утилізовувати. Тут повинен бути такий комплексний підхід. Взаєморозуміння і загальна політика. Це на глобальному рівні. Ми глобальних проблем, звичайно, всіх так зразу не вирішимо. Ми повинні більш так раціонально думати, що ми можемо зробити на регіональному і на локальному рівні. Безпосередньо, я думаю, те, що стосується нашого міста, так? Так, насправді, якщо говорити про такі менші об'єми цієї проблеми і перенестися у вимір квартири кожного тернополянина, в нас є зараз проблема з сортуванням. У нас немає, яким чином це все сортувати, тому що немає відповідних контейнерів, так? Але деякі тернополяни все одно, вони навіть виставляють знімки в соціальній мережі, вони пишаються тим, що вони вдома все одно розміщують декілька коробок і сортують певне сміття, і потім їх виносять у під'їзд. Але все одно це усе скидається в одну таку величезну купу сміття, так і результативності зовсім мало. Якщо ж окремо можна сортувати пластик і папір, що з ним потім робити, з пластиком і з папером? Звичайно, що на сьогоднішній день є технології, які однозначно дають друге життя оцим відходам. І папір, звичайно, макулатура, ми знаємо ще з дитинства, ми завжди збирали, так? І десь це йде на виробництво іншої якості, якоїсь там нижчої якості паперу, але це знаходить своє друге життя, і це дуже добре. На рахунок пластику, звичайно, тут повинні працювати фахівці, тому що виявляється цей самий пластик. Він є дуже різноманітний за якістю, дуже різноманітний за своїми там індивідуальними якимись характеристиками. І неможливо все звалити в одну кучу. Так? Я думаю, що це в тому є велика проблема для самих тих людей, які збирають це сміття, так? Куди діти оцей
пластик, який десь він не конденційний в якихось одних із технологій. Оце є, напевно, є проблемою. І вона повинна розглядатися, проблема на рівні всеукраїнському. І, бо ми знаємо, що практично всі міста України, вони завалені отими сміттєзвалищами, які, ну, це є катастрофа, я вважаю, для України на сьогоднішній день. Що такі родючі землі, такі унікальні природні умови і величезні території задіяні просто під сміттєзвалища, які, ну, абсолютно не рухаються ні в один бік, ні в другий бік. Ну, в один рухаються, вони просто збільшуються, так? Тому, бачите, ми живемо в світ високих технологій, так, надсучасних цих технологій, які все ж таки дозволяють, я вважаю, на сьогоднішній день працювати прогресивно з цим пластиком, бо деревину повністю замінює на сьогоднішній день у нас що пластик. Так. Тобто, значить, є можливість і берегти оцей природній ресурс і впроваджувати більш стійкий, більш витривалий оцей продукт, оцей самий пластик. Тому я вважаю, що все ж таки на рівні управлінському повинні працювати програми, які би дозволяли все ж таки цей пластик збирати в одному місці, переробляти, якщо це неможливо в нашій країні, вивозити десь в інші країни, але не накопичувати в такій величезній кількості, які ми маємо на сьогоднішній день. Це не вихід з положення. Є на сьогоднішній день можливості закупівлі нових технологій переробки багатьох видів, тих самих видів пластику, бо світ не стоїть на місці, технології розвиваються, так? Так. І як я вже починала з фрази, якщо цей пластик зробили, то його, значить, можна, його можна однозначно десь залучити в переробку. Якщо говорити про наше свідоме використання, приходячи кожного дня до магазину чи супермаркету, варто звертати увагу на пакування, варто звертати увагу на матеріали, дійсно, з яких виготовляються ті чи інші посудини там, для молока чи для інших, для щоденних продуктів, які ми купуємо. Ви як до цього ставитесь? Напевно, що варто. І ви знаєте, спілкуючись з молодими людьми, спілкуючись з нашими школярами, спілкуючись в колі своїх знайомих, я помітила, що люди дійсно на сьогоднішній день, тернополяни, досить так активно залучені, свідомо розуміють і підходять до того, що вони купують в магазинах, як воно упаковане і куди далі піде оце сміття і так далі, ця упаковка. І навіть дуже приємно, що наші школярі в цьому дуже гарно орієнтуються. Ви знаєте, бо ми проводимо різні круглі столи, зустрічі. Тобто робота по ознайомленню з дітьми проводиться. Так, так. Профорієнтаційну різну роботу. І люди готові. Готові дійсно сортувати сміття і готові купувати тільки ту продукцію, яка дійсно буде корисною, буде там ефективною і так далі. Одне єдине, що все ж таки, бачите, ми не можемо так дуже жорстко ставити питання, чи поліетилен, чи паперова якась упаковка, чи скляна упаковка. Є санітарно-гігієнічні вимоги, норми, і, звичайно, якщо воно є в магазині, значить, очевидно, що стандарти це допускають. Одне єдине, що як ми, як споживачі, чому будемо надавати все ж таки перевагу, так? Чи що нам зручніше утилізовувати – папір, скло чи цей самий поліетилен. І тут наші жителі дуже ефективно дійсно починають діяти. Вони дивляться, чи брати лишній кульочок поліетиленовий в магазині. От. Я, наприклад, вже це абсолютно відмовляюся це робити в аптеці і, звичайно, в наших супермаркетах. Це абсолютно деколи абсолютно зайве. І так далі. Щодо утилізації самого паперу, так, тут, звичайно, чи це зовсім папір, коли ми його купуємо. Так, напевно, що там десь є частинки поліетилену, частинки скловати і так далі. Ми не можемо навіть до кінця зрозуміти, що це за матеріал. Так. Тобто тут дійсно його подальша доля невідома, але дуже добре, коли дійсно йде сортування цього сміття, і воно вже не потрапляє
разом десь до біологічних якихось відходів і так далі. Тобто в нас, жителі, з моєї такої невеличкої опитування і так спілкування, я бачу, що жителі готові сортувати. Але так, як ви підмітили, далі доля того сміття. Так. У нас є Малашівське сміттєзвалище, яке дуже довго там тягнеться історія, все ж таки, що з ним робити. Щось там консервується, вже воно, правда, не горить, як колись воно горіло. І хотілося б, щоб все ж таки був хоча б сміттєспалювальний завод. Бо, ви розумієте, коли жителі міста Тернополя би знали, що буде сміттєспалювальний завод, і в них буде дешевша комунальна плата за теплоенергію, так, за тепло в квартирах, то я думаю, всі би дружно зібрали це сміття і несли на цей сміттєспалювальний завод. Сьогодні на Файному ранку ми показували яскравий приклад Австрії, зрештою, де такий завод активно функціонує, і всім від цього тільки краще. Якщо говорити не про упаковки, а про вміст тої чи іншої упаковки, саме про побутову хімію, вона теж впливає на екологію, чи є альтернатива? Звичайно. Як її шукати? Як виглядає альтернатива побутової хімії? На сьогоднішній день ми все ж таки орієнтуємось на передові країни, які володіють, знову ж таки, сучасними технологіями, менш шкідливими, менш токсичними для навколишнього середовища. Ми досить часто вживаємо поняття, там, терміни еко, еко і так далі. І я трошки зроблю таку невеличку ремарку, еко, звідки воно пішло і так далі. Що все ж таки екологія – це наука про навколишнє середовище, про екосистему природню. І вже в історії своєї розвитку екологія як наука десь почала розкривати питання, які людина сформувала, або проблеми, які людина породила в соціоекосистемі. Розумієте? І оця соціоекосистема активно десь працює в цій природній екосистемі і вже абсолютно призводить часто до її деградації. І дуже агресивними саме є оці миючі засоби, які ми з вами користуємося. Значить, в нас побутова хімія все ж таки на оцих канцерогенних, токсичних речовинах. І це є надзвичайно шкідливо, ми знаємо, для нашого організму, ну і відповідно для всього живого. Новітні технології все ж таки забезпечують ті ж самі ефект, ту саму якість, але без цих шкідливих різноманітних добішок. Це так звані ензими. Ензими, які, потрапляючи в навколишнє середовище, знаходять своє місце десь в природній екосистемі, але не знищують її. В нас поки що це фосфати, різноманітні аміаки і так далі. Це дуже агресивні речовини. Тому я думаю, що згодом ми поступово все ж таки перейдемо до тих європейських стандартів, де заборонені є оці фосфатні різноманітні домішки в миючих засобах. І індивідуальна свідомість людей, звичайно. Розумієте, що не треба нищити свій організм, так, і всі ми дбаємо про дітей, про своїх батьків, і треба розуміти, що купувати. Можливо, воно трошки дешевше, так, дорожче, верніше, але воно буде не шкідливе, воно дійсно буде дороге, бо воно збереже нам здоров'я наше. Так, дієвим, власне, у цьому буде на першому місці ставити своє здоров'я і своє життя. А я, в свою чергу, сподіваюся, що наша сьогоднішня з вами розмова теж змотивувала телеглядачів бути більш свідомими, так, і принаймні погуглити ще певну інформацію стосовно екологічно нешкідливих, зрештою, для екології різноманітних чи миючих засобів, чи те, як правильно сортувати сміття. Все насправді у ваших руках, і кожен із нас може щось змінити. Головне – мати бажання і бути поінформованим.